Риболовля на Інгулі починається традиційно о 5 ранку. Місцеві рибалки беруть вудки та прикормку і відправляються на водне полювання. Туди відправилась і я, аби дізнати, що клює на гачок. Біля річки побачила пана Олександра, який ловив живність на фідер та спінінг. Чоловік розповів, що інгульська фауна досить різноманітна. Найбільше я наловив тут на 2 кілограми корова. Загалом карасики, окуньки, плотва. Всяка річна риба, і щука тут є. Є багато рибки тут різної. І линок є, я ловив линка. Линок попадається дуже рідко. На цьому ставку чоловік рибалить років 10. Сьогодні в Олександра Олександровича щось не клює. Зазвичай виловлену рибу смажать або в'ялять на вечерю. Рибалки запевняють, що рибу з річки можна їсти, адже вода тут проточна. Жаримо, їмо, хто що хоче, те й робить, хто уварить. Риба дуже добра тут, краще, ніж у ставках. З дитинства на цій місцині рибу ловить і Сергій Володимирович. Як наживку використовує переважно прикормку та опаришів. Чоловік здавав рибину у лабораторію. Її перевіряли на придатність споживання. Результат був позитивний. Ти жариш її, чистиш, обжариш, сирою їсть, ну ти і що, та пасно. А жарка нічого, вкусненька, це балдєдна, да. Ну, раніше вона чиста була, вона була дуже чиста, бо родники на Миколаївці там були, потім взяли, щоб наводнення то не було, цементом засипали, ти все. А раніше вона повноводна була річка, дай Боже, тут і глибина була до 3 метрів. Рибак есть рибак, он даже в болоті буде ловити. Зловити за день можна до 10 рибин, стверджують рибалки. Втім, це ще мало. Минулоріч ловилось у рази більше. В минулому році ловилась дуже хорошо риба. Річка спущена почти рік. З осені і до весни не було води, один ручойок тік. Потім нерест, видно, пройшов, погано наплодилася. Ну це так, ми так думаємо. А? Тому році я карася наловлював по пів відерця. Рибалка завершується, коли сонце підіймається вище і настає спека. Зазвичай це близько 9-ї години. А щодо самої річки, то за власними спостереженнями можу сказати, що вода перенасичена відходами та сміттям. Відтак, якість улову викликає питання. Марія Матюнькіна, CBN.